8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. 10 членів екіпажу танкеру «Тенке» у квітні 2017 року затримали в одному з портів Нігерії. Серед них двоє українців з Одеси та Миколаєва. До сьогодні чоловіків тримають під вартою та не відпускають на батьківщину. 43-річний миколаєвець Олександр Кашерний – один з тих, кого тримають під вартою у Нігерії. Чоловік влаштувався на судно старшим механіком. У січні 2017 року підписав контракт на півроку. Проте за три місяці у квітні екіпаж затримав за підозрою у крадіжці нафти. Було відкрито кримінальну справу. Корабель був у наших водах. Що вони робили? Вони виходили у море вдень, де потім вночі, пізно вночі, вони приєднували спеціальний рукав і витягували сиру нафту. Вони робили це протягом трьох днів. І це була четверта ніч, як вони вийшли за здобичу. Як ви бачите, судно повністю заповнене сирою, незаконною сирою нафтою, яку вони вкрали. Вони продовжували це робити. Як правосуддя діється? Получають розпорядження і слідують к місту погрузки. Прибили туди, там троє суток вони стояли. На четверті сутки зайшли вооружені, як вони в них називають, Нейві, воєнно-морські власті. Вистроїли всіх на палубу в одну шеренгу, сказали збирати документи, речі, одели на них наручники, вивели їх з судна і відправили в тюрму до сих пор. Ми пішли, оскільки все було офіційно. Всі люди офіційно влаштовані, документи, маніфести. Отже, я й прийшов сюди. Я не знав, що ця робота незаконна. Так з чого ви взяли, що ця робота офіційна? Я цього не знаю. Батьки впевнені, сина тримають під вартою незаконно. Судив постійно для садка. Кожен місяць, будемо говорити, засідання. От було 4, 5 і 6 іюня останні суди були. Що вони роблять, значить, то свідетелів нету, там іщуть, говорить, ну от, говорить, вже, мабуть, останній, вже знайшли свідетеля. Там ніхто не прийшов, суддя, хто не прийшов, адвокат. Ну, в общем, не виходить, воно так переводиться з місяця в місяць. Вже другий рік йде. З сином час від часу підтримують зв'язок. Раз на декілька тижнів Олександр телефонує батькам та розповідає, що з ним відбувається. Вони не виходять взагалі, постійно знаходяться в камері. Там. Сейчас в последнее время мы уже так редко звонимся, это когда он звонит, потому что начальство в тюрьме поменялось, их там забрали всю эту аппаратуру, которая у них была, там планшеты, телефоны. Не дают им. И когда на суд едут, то им вроде отдают. Он говорит, не звоните, потому что услышат сигнал, могут забрать телефон. Ну, ми якось боїмося, тому що зв'язок пропаде. Сергій Кашерний емоційно говорить про сина. Я його туди затягнув, а тепер і сам не радий. Якби привів йому так морське діло. Він зі мною ходив в рейси спочатку. Починав з рядової должності і вирос до стармеха. Предложили ему должность старшего механика, вот последний рейс. Он уже обрадовался, окрыленный, поехали. Работу он свою знает, любит. Нам також вдалося зв'язатися з Олександром. Він розповів про обставини справи та умови, в яких його тримають. Від відеозв'язку чоловік відмовився, переймаючись через власну безпеку. Ніхто нічого не говорив. Нас привезли в Абуджі. Це дізналося через місяць перебування там. Привели в приміщення, яке знаходилося під землею. Перед входом в камеру зняли пов'язки і наручники. Там під землею ми пробули три місяці. Потім нас літаком привезли в місто порт Харкорт. Там просиділи в спеку, 40-45 градусів за ґратами, свідомість втрачали.
Після другого суду нас взагалі направили до в'язниці, де і зараз знаходимося. А тут взагалі цілковитий кошмар. Харчуватися потрібно за свої гроші. 5 липня ми надіслали інформаційний запит до Міністерства закордонних справ, аби дізнатися, чи допомагає українська сторона затриманим морякам. Міністерство поки що не надало відповіді. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.